Мене звати Олексій. Альоша, я хочу стати виробником. Всякі витвори, все, що є на нашій землі. Мене звати Ліза Гаделюк-Юрна. Коли я виросту, хочу пожежною стати. Мене звати Манадига Аріана Андріївна. Коли я виросту, я хочу стати ветеринаром. Мене звати Автува Олександр Бобіт. Я хочу стати каватістом і навчати дітей кавати. Мене звати Стадник Дініс Юрович. Мені 6 років. І коли я виросту, я хочу стати поліцейським. Мене звати Попкова Лера Владимирівна. Я хочу стати лікарем. Мене звати Бачок Катерина Вікторівна. Я виросту, хочу стати лікарем. Мене звати Кажнюк Тимур. Коли я виросту, я хочу стати тифтітом. Мене звати Саша Мазуренко Оксана Олександрович. Коли я виросту, стану пожежником. Мене звати Компанія Чоловік. Коли я виросту, я хочу бути чоловіком, який на кораблі працює пушками. Мене звати Кістєєв Артур Русланович. Я, коли виросту, хочу стати пожежником, рятувати людей. Мене звати Саско Сізуліс. Я хочу стати поліцейським. Мене звати Курчинський Микита Олександрович. Коли я виросту, хочу стати поліцейським. Мене звати Колесник Анна Сергіївна. Коли я виросту, хочу стати медсестрою. Мене звати Ростислав Василь. Я хочу стати поліцейським, ловити бандитів, ставити за сетку. Мене звати Лисак Борис. Хочу стати строителем, щоб строїть дом. Мене звати Лушенко Богдан. Мені 6 років. Хочу стати продавцем. Мене звати Чебанюк Дзяна. Хочу вирости і стати мамою. Мене звати Мутков Ніколай Богданович. Я хочу бути воєнним, як папа мій був воєнним. Папа не був за старий, він був за новий. Мене звати Катерина Катя Сергіївна. Коли я виросту, хочу стати ветеринаром. Чому?
Йоро Зортіко. Йоро Зортіко. На этому скачивай. Скачивай бацок. Скачивай сам. Просто с Денисом. Скоро и зарям. Понятно. Я дружу с Левой, Аней, Алешей, Катей и Сережей Савченко. Я дружу с Катей и Фабианой. Катей и Фабианой. Я дружу с Дианой. Я дружу с Левой, Аисой. Я дружу с Катей Рыбачок, Заряной и Сережей Савченко, Заряной и Залежной. А я дружу с Дашкой. А я дружу с Алешей и с Денисом. Я дружу с Артуром и с Тимуром и с Верой. Я дружу и с Сашей, Тимуром и с Уцем, Алешей и с Денисом. Я дружу с Сашей, Гайдуром, Верой, с Денисом, с Алешей, с Аяной. Я дружу с Дианой, Лерой, Денисом и Алешей. Я дружу с Дианой, я дружу с Сережей Савченко. Я дружу с Денисом, Лерой, Сашей, Тимуром, Ростиком, Арианой, Артуром, Евгением, Борей, Колей, Катей, Аней, Катей Рыбачок, Никитой, Богданом, Артуром Болотом, Лизой, Денисом и Яном. А я зовут Залёшою, Борисом, Артуром Евгением, Артуром Болотом, Левою, Никитою, Гостиком и Тимуром. Катя из Аряны, из Аняны, из